Якщо ви не можете піти до театру, тоді театр їде до вас. У дворах львівських будинків грають лялькову виставу про Колобка. Побачити казку на Левандівці виходять цілими сім'ями. Хтось дивиться з вікон, інші ж стоять на дворі. Час малесенький вже спати. Завтра підемо гуляти. Прогулюючись, Колобок зустрічає друга їжака, а лисиця його не з'їдає. У казки від лялькарів щасливий фінал. Цьому раді як великі, так і малі. По двоє дітей, їм скучно весь час дома. Уроки уроком, але хочеться ще якихось розваг таких. Супер, так. Да. Ще би для дорослих приїхав театр, то було б взагалі. Супер, да. Так, дуже добре. Актори одягнули маски й рукавички. Щоб зіграти Колобка та інших персонажів, репетиції не збирали, бо вистава репертуарна. В цій виставі, якщо ви помітили, досить великі ляльки, тобто їх гарно буде видно з будь-якої точки. Я зараз от спеціально піднімалася, попросила, щоб мене пустили. Я до восьмого поверху піднялася і було прекрасно все видно. До нас вже звернулися і керівники ОСББ, і просто мешканці дворів і сказали, коли до нас, і нам треба, і в нас діти. Так, ми стартанули, і ми як інституція плануємо формувати таку мобільну сцену культури, з якою будемо їздити по дворах, і це буде не тільки ляльковий театр. Такі мандрівні вистави міські театри разом з Інститутом стратегії культури хочуть влаштувати і в червні. Все, аби покращити настрій містян, які досі перебувають на карантині. Юлія Давда, Юрій Герасимов, 24 канал.